Міські казочки. Частина 3. І кіт абрикосового кольору, і фактурний екзил миттєво обжилися у квартирі Славка Жеребьонкіна. Вчора Слава прикупив у зоомагазині посаг для Барсика, так вирішили назвати Найду. Суботній ранок удався гарним. Екзил ретельно обстежував свій тимчасовий притулок, перевіряв роботу замків, сантехніки, побутових пристроїв, ревізував усі кутки, шафи і особливо комірку. Дуже добре облаштовану, але геть порожню. Барсик грався із шнурками хазяйських кросівок і почувався цілком щасливим. Вчора він дав себе викупати, тож блошня його вже не гризла. До того ж, вперше за своє коротке життя він був добряче наїжений. Екзил примудрився приготувати розкішний сніданок практично з повітря. Славко пробурмотів: «Був би в мене такий кіт, я б, певно, і не одружувався». Заварив каву, і вони сіли снідати. Барсик, щоправда, разом з ними їсти відмовився, тож жваво плямкав зі свого котячого полумиска у куточку. Екзил після сніданку якось непомітно вимив увесь посуд, витер стіл і шухлядки, розставив по місцях стільці, кудись зник на кілька хвилин, повернувся із букетиком якихось квіточок. Поки Славко читав газету, квартира просто засяяла. Дух таки дійсно абсолютно преобразив квартиру дільничого. «Славо, непогано було б сходити на базар, бо у вас пустеля і в холодильнику, і в коморі». «Це точно. Треба купити яєць, пельменів, ще картоплі з цибулею», – почав перераховувати звичайний продуктовий набір Славко. «Славо, пельмені з магазину їдять ображені на долю люди. Я вам список напишу, а краще піду з вами». «Добре, хай буде по тому. Підемо на ярмарок. Але майте на увазі, я окрім яєчні нічого взагалі не вмію готувати». «Славочко, хай вас не хвилюють цих дурниць», – тепер вже Екзил цитував Бабеля. «Ви лише очі відводьте всім, чи як це у вас називається, щоб вас ніхто не помітив». «А як же, Славочко, все буде в ажурі». На ярмарку дисциплінований Славко доволі швидко купив усі продукти за списком. Сумка виявилась важкенькою, і Славкові не терпілося донести її додому. Але тут до нього підбіг Тимур, син двірника, і потягнув за рукав. «Дядько Слава, знов з'явилися ті кидали, які у моєї бабусі всю пенсію витягнули. Ходімо мерщій зі мною, вони якусь стареньку пасуть». Залишивши сумку з продуктами знайомій продавщині, Слава разом з Тимуром та Екзилом побігли на допомогу старенькій. Та, нічого не підозрюючи, йшла поміж рядами і прицінювалася. Екзил наздогнав її і пішов трохи позаду. Славко з Тимуром спостерігали поки ще здалеку. Добре вдягнений чоловік раптом побіг, обігнав бабцю, трохи зачепив її і, пробігаючи повз неї, зронив паперовий конверт, міцно обмотаний скотчем. Поки стара метикувала і кликала незграбного перехожого, поруч з нею намалювався інший чоловік. Він хитро підморгнув і промовив: «В тому конверті, певне, багато грошви. Ну, відійдемо в затишний куточок, подивимося». «Але ж це чуже», – намагалася заперечити йому пенсіонерка. «Та ви ж його гукали, а він не озвався. Виходить, не дуже йому ті грошики й потрібні», – зауважив незнайомець. Він вже цупко тримав конверт і підштовхував свою жертву подалі від людей за торгівельні ряди. Коли вони майже зникли з поля зору, квапливий перехожий вже мчав до них. «Шановні, ви пакуночок не знаходили?» «Ні», – швидко відповів йому чоловік, що стояв поруч із бабцею, і міцно стиснув їй ліктя. «Там були всі мої заощадження, поверніть їх мені, майте совість». «Але ж ми нічого не знаходили», – начебто упирався другий шахрай, підморгуючи старенький і все міцніше стискаючи її лікоть. «Ну, бабуля, давай покажи свою сумку». Перший шахрай нахабно вихопив із рук жіночці сумку, до якої другий злодій вже встиг непомітно покласти конверт з грошима. «Стара злодійка», – заволав перший, – «та я тебе в міліцію здам».
Він забрав свій конверт і витрусив із гаманця бідолашної всі гроші, жбурнув їй сумку і розвернувся, аби піти геть, але уперся в Екзила, який матеріалізувався дуже вчасно. «Куди поспішаємо, громадянине-смертнику? Ти хоч у курсі, чия це земля? Щось я не пригадую, аби батя тобі працювати тут дозволяв. Ти хто такий? Цього тобі знати поки що не обов'язково». Екзил забрав у шахрая гроші і простягнув старенький. Тим часом приспіли і Славко з Тимуром. «То як? Повеземо їх до баті?» – грізно запитав Екзил. «Зробимо з них покемонів?» «Не потрібно до баті. Ми все віддамо. Ми зникнемо з міста. Ми церкву будувати підемо. Пробачте нас. Не потрібно з нас покемонів». Заходилися благати шахраї. Так жалісно, що навіть ошукана ними старенька зглянулась та зашепотіла на вуха Екзилу. «Відпустіть їх, вони покаялись». Злодюжки таки віддали гроші і старенькі з ярмарку, і бабусі Тимура, і ще кільком своїм жертвам та залишили місто. Екзил особисто супроводив їх на електричку. Міфічний батя, який начебто міг зробити з тих новоявлених Філі і Руллі покемонів, не на жарт налякав пройдисвітів. Екзил повернувся додому вже понад вечір. Барсик спав на колінах у Славка і моркотів на всю хату. «Шнурки мені згриз», – чомусь радісно посміхнувся Славко. «Славо, я його відучу, обіцяю. Ви лише не женіть котеня з дому». «Та я не збирався, навпаки, Екзил. Дякую вам. Ходімо пити чай». «Чай? А щодо чаю?» «Цукор». «Славочка, з одним цукром якось нудненько. Дайте мені кілька хвилин». Через 10 хвилин Екзил влаштував справжнісіньку чайну церемонію. І Славко знов ледь втримався, щоб не повторити жарт про кота із свого улюбленого мультфільму. Наближалася ніч. Екзил помив посуд, почаклував трохи біля плити, зрештою вмостився на стільчику і трохи закуняв.